Рівно 10 років тому президент України встановив своїм указом нове свято – День рятувальника 17 вересня. У Дніпрі вже почали вітати не тільки причетних до професії рятувальника, а й рятівників – небайдужих громадян, яким довелося проявити героїзм. Спеціальну подяку отримав 16-річний Юрій. Хлопець врятував потопаючого школяра в той час, коли дорослі тільки спостерігали за цим. Ми йшли додому через міст і чомусь вирішили попригати з нього. Ну, ми пару разів спригнули, а коли я останній раз спригнув з мосту і почав плисти до берега, упав якийсь хлопчик, мені сказав одногрупник з мосту, показав, де він упав, я підплив. Відразу я його не знайшов, він впав на арматури і зіскочив у воду, пішов під воду. Я почав шукати його руками і знайшов на глибині десь метра. Підняв його, кинув собі на плечо і почав плисти на спині до берега. Вшанували також пам'ять загиблих на службі рятувальників та віддали належне професіоналам минулого покоління. На території 8-го пожежно-рятувального загону відкрили пам'ятник пожежній автоцистерні ЗИЛ-130. Леонтій Іванович Буря, 32 роки, працював саме на такій. Тепер, зізнається, легендарний ЗИЛ йому сниться майже кожної ночі. Лучшої машини в наше время не було і вряд ли буде. Я не верю таким маленьким машинкам, які юркі, все, ну, економічне. 2 тонни води, пінообразователь, скорость, маневреність, що ще треба? Я до сих пор, я вже 25 років на пенсії, мені кожну ніч сниться пожежний кран. Кожну ніч я воюю, то з людьми, то з технікою, то з пожежами. Живу, ради цього живу. Далі урочистість плавно перейшла у трапезу. Рятувальники з різних загонів області продемонстрували, що вони ще й завзяті кухарі. Напередодні професійного свята змагалися не у вправності дій у надзвичайній ситуації, а у смачній творчості. Хто приготує найкращий борщ і куліш? Сьогодні ми показуємо те, що наша справа не лише рятувати людей, а ще й непогано готуємо. І всіх бажаючих запрошуємо скуштувати, як це у нас сьогодні вийшло. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.